Фестиваль здорового способу життя зібрав понад 350 спортсменів з різних міст України. Олександр із Рівного у спорті 7 років. Хоче встановити новий світовий рекорд з віджимання на брусах з додатковою вагою на поясі. Попередній також належить йому. І ось на рахунку Олександра чергова перемога. Він віджався 39 разів із додатковою вагою на поясі 48 кілограмів. Стало цікаво, чого я взагалі не можу цього зробити. Ну і потім на першому чемпіонаті я його майже перебив і вже, мабуть, така просто закалка, от такий, я не знаю, ентузіазм з'явився, що от хочеться це перебити. Серед учасників всеукраїнських змагань і Єва. Їй 7. Розповідає, спортом займається лише півроку, але вже має чим похвалитися. В прошлому соревнуванні, щоб я, ну, мені видали 5 дипломів. Всеукраїнський фестиваль здорового способу життя «Мікс Батл Фест» проходить вже вдев'яте. Організатори кажуть, з кожним роком кількість учасників збільшується, бо серед молоді все популярнішим стає здоровий спосіб життя. Взносів ні. Это бесплатные чемпионаты, бесплатные фестивали. То есть очень много ребят, молодых парней и девушек сейчас могут проводить время в ночных клубах, да, там с алкоголем, или во дворах на лавочках. То есть им нечем заняться, кроме как альтернативу, которую мы даем. Альтернатива – это доступный массовый спорт в виде воркаута и здорового образа жизни. Найвидовищний на фестивалі воркаут-батли. Це шоу, де спортсмени змагаються між собою, демонструючи усі свої навички за короткий проміжок часу. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».